Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Пам'ятаєте, в грудні минулого року у мене виходив огляд на обігові монети в 10 гривень із нової тематичної серії «Ми сильні, ми разом», яку започаткував Національний банк України. І ось пройшло в принципі не так багато часу, і 24 лютого 2026 року НБУ презентував ще 3 монети із цієї серії, що присвячені Запорізькій, Херсонській та Харківській областям. Як і минулого разу, в інтернет-магазині НБУ нові монети реалізовувались у роликах у сувенірному пакуванні. До речі, лише вчора вони вперше з'явились в продажу через хакерську атаку, після якої інтернет-магазин майже місяць не працював. Але собі в колекцію я придбав по одній монеті в капсулі кожної області, і в цьому випуску саме їх і пропоную вам на огляд. Тож з вас вподобайка та підписка, та починаємо. Презентували їх голова Національного банку України Андрій Пишний та голова Запорізької обласної ради Олена Жук на острові Хортиця у 4-ті роковини від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Торік ми започаткували нову серію обігових пам'ятних монет «Ми сильні, ми разом». Її ідея – продемонструвати єдність України, стійкість кожного регіону та його жителів. Сьогодні в обіг вводяться 3 нові монети із цієї серії, присвячені прифронтовим регіонам. Тим, хто щодня витримує удари ворога і тримає Україну – Запорізькій, Харківській та Херсонській областям. На реверсі кожної монети – мапа України, ціла, нерозривна, єдина, із чіткими адміністративними межами. На кожній монеті виокремлено один із регіонів, якому вона присвячена – Запоріжжя, Харківщина, Херсонщина. Щоб підкреслити простоту і незаперечну істину, кожен із них – невід'ємна частина української держави. Саме таке послання несуть у собі наші нові монети. Це не просто 10 гривень, це знак пам'яті, фіксації нашої стійкості в історії. Бо держава, яка бореться, має говорити не лише зброєю, а й символами, що формують національну пам'ять. Ми сильні, бо знаємо, за що боремось, ми разом, бо розуміємо, що тільки разом переможемо, наголосив голова Національного банку Андрій Пишний. Андрій Пишний додав, що випуск обігових пам'ятних монет цієї серії продовжиться впродовж 2026-2027 років. Загалом у цій серії в обіг буде введено 54 мільйони монет, присвячених областям України. Тематика монет «Ми сильні, ми разом» чітко передає сьогодення Запорізької області – 4-й рік повномасштабної війни. За цей час регіон пройшов через втрати, обстріли, випробування на витривалість. Попри все, саме єдність стала нашою відповіддю на війну. Так, регіон живе в умовах війни, але не живе нею. Працює, підтримує, відновлює і рухається вперед. За кожним кроком конкретні люди, які беруть відповідальність і роблять свою частину роботи, працюють і тримають економіку прифронтового регіону. Є те, що не руйнується обстрілами – це наша згуртованість. І саме таке Запоріжжя сьогодні, зазначила голова Запорізької обласної ради. Ролики обігових пам'ятних монет присвячено невід'ємним частинам України, визначеним Конституцією України – Запорізькій, Херсонській та Харківській області. Їх територіальна належність до України підтверджена міжнародним правом і визнана світовою спільнотою. Ці монети продовжують випуск обігових пам'ятних монет, присвячених адміністративно-територіальним одиницям України, які в умовах збройної агресії підтверджують важливість єдності та згуртованості нації у боротьбі за свободу і незалежність. На сувенірному папері, у який запаковано кожний ролик, розміщено написи: банкнотно-монетний двір НБУ, обігова пам'ятна монета, ми сильні, ми разом, Запорізька область, або Херсонська область, або Харківська область. 25 штук, номінал 250 та графічний знак гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На ролику з монетами «Запорізька область» зображено фортецю Запорізької Січі, схили річки Дніпро, козацькі шаблі. Цей край поєднує степову велич і промислову міць. Запоріжжя – один із найпотужніших індустріальних регіонів України. Тут працювали металургійні гіганти, машинобудівні підприємства, енергетичні об'єкти. Запорізька ГЕС, збудована у 20 столітті, стала символом модернізації та інженерної думки, а також важливою складовою енергетичної системи держави. На найбільшому острові Хортиці постала Запорізька Січ – військовий, політичний і духовний центр вільного козацтва. Саме тут формувалися принципи самоврядування, братерства і боротьби за свободу, що стали основою української державницької традиції.
На ролику з монетами Херсонська область зображено імітовані хвилі рожевих озер, Лемурійське та Сиваш і масивів барханних пісків, Херсонські кавуни. Херсонщина – серце українського зрошуваного землеробства. Саме завдяки водам Дніпра і Північно-Кримського каналу тут вирощували овочі, зернові, рис, плекали сади та виноградники. Херсонські кавуни стали не просто брендом, а символом родючості Південного степу. До повномасштабної війни область була одним із лідерів аграрного експорту України. Та це край не лише про господарство. Він зберігає унікальні природні скарби світового значення. Біосферний заповідник Асканія Нова, заснований наприкінці 19 століття, єдина в Європі ділянка цілінного степу, що ніколи не знала плуга. Поруч – Чорноморський біосферний заповідник, Олешківські піски, найбільша пустеля Європи, дельта Дніпра з її плавнями, де вода, очерет і небо зливаються в єдиний живий простір. На ролику з монетами Харківська область зображено атомне ядро з електронними орбітами, будівлю Держпром. Харківщина – один із провідних індустріальних регіонів України. Тут розвивалось машинобудування, енергетика, авіаційна і оборонна промисловість, природобудування та хімічна галузь. Водночас область є потужним аграрним регіоном із родючими чорноземами, полями зернових і розвиненим фермерством. Передусім, це край освіти і науки. Харків по праву вважається однією з наукових столиць України. Тут працюють десятки університетів і науково-дослідних інститутів, сформувалися потужні наукові школи. Саме в Харкові у 1932 році було здійснено розщеплення атомного ядра, що стало подією світового значення. Аверси всіх трьох монет мають однакове зображення. На аверсі зображено малий державний герб України угорі. В обрамленні давньослов'янського орнаменту по центру розміщено написи «Україна», 10 гривень, півколом. На тлі орнаменту зазначено рік карбування – 2026. Унизу та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Праворуч. Реверси монет мають дуже схожі зображення. На реверсі монет на дзеркальному тлі зображено стилізовану мапу України з чітко окресленими адміністративними межами. На мапі, на матовому тлі, що контрастує з рештою зображення, виокремлено Запорізьку область, акцентуючи на її належності до єдиного державного простору. Угорі по колу розміщено напис «Запорізька область», унизу гасло серії «Ми сильні, ми разом». Наступна монета. Виокремлено Херсонську область, акцентуючи на її належності до єдиного державного простору. Угорі по колу розміщено напис «Херсонська область», унизу гасло серії «Ми сильні, ми разом». Та на третій монеті, також на мапі на матовому тлі, що контрастує з рештою зображення, виокремлено Харківську область, акцентуючи на її належності до єдиного державного простору. Угорі по колу розміщено напис «Харківська область», унизу гасло серії «Ми сильні, ми разом». Обігові пам'ятні монети мають номінал 10 гривень, їх виготовлено зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом, маса 6,4 грами, діаметр 23,5 мм, тираж кожної монети 2 мільйони штук. Частина тиражу буде сформована спеціально оформлені ролики, кожен ролик міститиме 25 обігових пам'ятних монет, тираж кожного ролика 15 тисяч екземплярів. Вимальовується непогана серія, як для обігових монет. Хотілося б під неї ще отримати цікавий альбом або планшет для зберігання. До речі, згідно опублікованому плану випуску монет, в подальшому НБУ буде випускати по одній монеті, присвяченій наступній області, протягом цього і наступного року. Пишіть в коментарях, чи будете ви собі збирати цю серію і в якому вигляді, як окремі монети чи у вигляді ролів. Та й взагалі, чи зайшла вам ця серія.
На цьому буду закінчувати огляд, ставте під ним вподобайку, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!